Але дійсно, друзі, нас сьогодні очікує цікава зустріч. Ну, розпочнемо, звісно, це буде пов'язано з олімпійською темою. Ну, розпочнемо з оперативної інформації. Ще одна олімпійська команда перед відльотом на ігри до Токіо попросила Божого благословіння. Якщо в неділю Спасо-Преображенський собор в Києві відвідала збірна зі стрибків у воду, то сьогодні молебень відслужили для дівчат-синхроністок. Так у народі звуть майстринь з артистичного плавання. Коня приготовляють на день битви, але перемога від Господа. Біблійна істина пояснює, чому дівчата зі збірної України прийшли за Божим благословінням до церкви. Батюшка прочитав команді уривок з Євангелія від Матвія «Стукайте і вам відчинять». Хор додавав дійство особливої урочистості. Після служби президент Федерації синхронного плавання України Ігор Лисов презентував команді ікону Георгія Победоносця. В них є шанс, а тим більше вони, ми їх підтримали і дали Боже благословення. Тому будемо сподіватися, що ми точно будемо на п'єдесталі. На попередній олімпіаді Україна посіла у синхронному плаванні 2/4 місця. Більш прикрої позиції бути не може. Тепер мета – зійти на п'єдестал. Із-за пандемії, яка перенесла Олімпійські ігри на год, у нас з'явилася можливість поміняти програму. То есть сейчас на Олимпийских играх у нас будет новая произвольная группа. Мы с ней только один раз на чемпионате Европы в мае выступали. Она намного сложнее, она не креативная, она очень интересная. Команда оновилася на 80%. З минулих ігор залишилися тільки дві спортсменки. Також ускладнили програму і навіть обкатали її на переможному чемпіонаті Європи в травні. Судді поступово усвідомлюють, ця збірна гідна місця на п'єдесталі. Ще й зміст програми у команди відповідає чемпіонським амбіціям. У нас хоробрі воїни, ми будемо показувати, що ми найсильніші, що наша країна найгарніша, що дійсно відважні, хоробрі та сильні, незламні. Руслан Свірін, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».